наявності велосипед Формула Zephyr модель 1.0. Велосипед у нас на 21 рамі. Рама алюмінієва, трансмісія стоїть 1/10. Втулочки на промах, гальма гідравлічні дискові, вилочка повітряно-масляна, можете заблокувати, розблокувати і підналаштувати під свою вагу. До речі, огляд на цю вилку також скоро вийде, так що слідкуйте за мною і дізнаєтесь більше про цю вилку. Такий непоганий велосипед, за свою ціну реально топчик. Кого цікавить, пишіть, всі подробиці у Директ.